Сьогоднішнього дня, себто з 19 грудня, в Україні починають діяти додаткові карантинні обмеження. Зокрема, забороняється проведення святкових заходів і банкетів у закладах громадського харчування. Істотно обмежуються масові та релігійні заходи. Винятком є новорічна ніч. З 31 грудня на 1 січня ресторани і кафе зможуть працювати до 1 години ночі. Заклади харчування з сьогоднішнього дня працюють лише до 23:00. Доставка і замовлення на винос дозволені цілодобово.